Приблизно раз на рік у мене в житті стається такий момент, коли я ефективніше стаю дивитись вертикальні відео. Так, уважні глядачі все правильно зрозуміли, мені на огляд знову прислали монітор. Скажу чесно, я вже давно не дивився на бюджетні монітори, бо в мій час вони всі були однаково погані, а все хоч трішечки варте уваги починалося десь з $300 та вище. Тож той факт, що технологічний прогрес дає нам можливість отримувати характеристики топів 5-річної давнини в моніторі за трошки більше ніж 100 баксів, це, ну, дуже порядно. Тож що з себе представляє монітор ProLogix GM2424HD, який вдвічі дешевший за оці от навушники у мене на голові? Давайте розбиратись! В коробці, яка була на диво невелика, десь як для ноутбука, нас очікує сам монітор, його підставка, блок живлення з кабелем, інструкція та кабель для підключення до вашого ПК. І це не HDMI, як хтось міг би подумати, а DisplayPort, що дуже важливо для розкриття повного потенціалу цього монітора, а саме частоту розгортки в 180 Гц. Все включили, підключили і нарешті можна насолоджуватись екраном. Ззовні, візуально це, звісно, геймерський дисплей. Про це нам нагадують рубаний шрифт логотипу виробника посередині нижньої рамки та вушка динаміків з червоними акцентами. Наче це задні фари якогось спорткару. Нічого незвичного, але й не те, щоб воно аж сильно звертало на себе увагу, як деякі представники геймерських брендів, які аж сильно хочуть підкреслити свою геймерськість. Власне, про два одноватних динаміки найкраще каже інструкція, ну, вони є. Тож давайте зосередимось на головному, самому дисплеї. А роздивлятись тут є що. 23,8 дюймів файнесенької IPS панелі з покриттям sRGB 119%, 91% DCI-P3 та 180 Гц частоти оновлення. І це все з 10-бітним режимом передачі кольору та працюючим фрісінг. Так-так, вам не почулося, 10-бітний режим не обмежується 120 Гц. А фрісінг не викликає флікер екрану, а працює нормально. Так, мій монітор за 15 тисяч з цією панеллю, я дивлюсь зараз на тебе. Коротше, сказати, що я вражений цією панеллю, нічого не сказати. Головний слон в кімнаті – це роздільна здатність цього щастя, яка тут Full HD. Але на такому розмірі екрана це не те, що кидається в очі. Працювати з текстом чи монтувати спокійно можна, ну, я проблем не помітив. Якби цей монітор був би ще трошки більшим, то тоді б, звісно, так. Щільності пікселів недостатньо було б для продуктивної роботи. А так, ну, не ретіна, звісно, але теж непогано. З тим, щоб дивитися фільми чи YouTube, цей монітор прекрасно справляється. А от де цей дисплей розкриває себе наповну, так це, звісно ж, в іграх. Завдяки хорошим кольорам, навіть 60 Гц картинка викликає приємні враження. А якщо ви запустите щось з вищою частотою кадрів, то вам взагалі знесе дах. Не те, щоб я став сильно краще ставити гедшоти в мультиплеєрі Call of Duty, але цей екран точно не заважав мені бачити ворога вчасно, а не через секунду чи ще колись. І так, той факт, що матриця тут всього Full HD, насправді навіть трохи допомагає, бо навіть моя RTX 3090 не завжди вивозить 180 кадрів. 5,5 мілісекунд на кадр – це, я вам скажу, доволі маленький проміжок часу. І раз ми вже заговорили за мілісекунди, то варто згадати, що і час відгуку цієї панелі – 2 мілісекунди. Так, токсичні батьки у вашому мозку спитають – 2? А чого не одна, Міра, чого? Але 2 мілісекунди – це теж непоганий показник, і це майже втричі швидше за найшвидший кадр, який може показати цей дисплей. А якогось жорсткого блюру чи овершутінгу – це коли перед новим кадром йде спочатку його негатив – я не побачив. До речі, про фреймрейт і фрісінг тут є вже звичний для нас вбудований в монітор показчик кадрової частоти в кутку екрана. Вмикається він у місцевій менюшці, яка справила на мене доволі приємне враження. Ви одразу бачите всі найголовніші налаштування, роздільну здатність, частоту оновлення екрану, рівень яскравості, профіль кольору та чи увімкнений фрісінг. Менюшка організована доволі інтуїтивно і має українську мову. Так, серед геймерських штук можна ще увімкнути приціл посеред екрану, якщо ви хочете робити пафосні 360 ноускоуп гедшоти. Там же, до речі, ви можете помітити такий пункт, як HDR, але, благаю вас, не треба його вмикати, правда. Різниці в картинці ви не помітите, бо максимальна яскравість цієї панелі всього 250 ніт. А от всіляких прикольчиків Вінда покаже вам, дай Боже, бо вона досі ламається як скотина, перемикаючись з HDR на SDR і назад, тонмаплячи все по колу, ну там повний трашняк. В результаті, в кращому випадку, ви отримаєте просто сіру масу, наче хтось знімав влог профілі і забув кинути перетворювач на нормальний кольор. Простір. Також серед цікавинок можна знайти режим, який виробник назвав MRTP, але по факту це старе добре вставляння чорного кадру. Так само, як і в огляді минулого монітору, я не рекомендую вам цього робити, бо за рахунок стробу підсвітки ми сильно втрачаємо в яскравості. Бо замість 5,5 мілісекунд підсвітка працює тепер лише третину часу. І раз ми вже заговорили про всі ці штуки, ось так виглядає чорний екран в темній кімнаті та УФО-тест.
Повертаючись до корпусу, спереду можна помітити доволі тонкі рамки, які менші за рамки мого вище згаданого монітору, який коштує втричі дорожче. А ззаду в правому куточку п'ятипозиційний джойстик для керування менюшкою. Мені такий варіант подобається більше, ніж окремі кнопки, бо ти його один раз знайшов і все. Не треба ще влазити оце от вверх-вниз, шукаючи, яку з кнопок ти нащупав, чи вона верхня, чи вона нижня, що ще відбувається, хер його пойми. Що цікаво, окрім просто виклику менюшки, всі чотири відхилення цього джойстика за щось відповідають. Зміну режиму зображення, вище згаданий курсор, вибір джерела зображення та ще одну секретну менюшку, про яку не згадано навіть в інструкції. Таймер зворотнього відліку з кроком в 10 хвилин, щоб точно знати, скільки часу на ігри вам залишилось. Також ззаду нас зустріне кріплення до стійки монітора з отворами для кронштейну стандарту VESA 75 на 75 мм. І ці отвори вам, можливо, знадобляться, бо стійка тут дуже базова. Хоч і займає небагато місця на столі та має оцю от красиву червону кліпсочку для кейбл-менеджменту, єдине, що ви можете регулювати, це кут нахилу монітора до себе та від себе відповідно. Ну і так, не забуваємо про порти. Їх тут небагато, але це чесна праця. Один DisplayPort, один HDMI, 3,5 мм аудіоджек та порт живлення. Блок живлення тут, до слова, зовнішній, тож будьте обережні та не прогавте його. Що я можу сказати? Просто вау. Так, середньостатистичного гіка цими характеристиками вразити складно. І так, у цього монітора є кілька компромісів, як, наприклад, базова стійка та динаміки. Але, пані та панове, це IPS-панель з непоганими кольорами та частотою розгортки в 180 Гц. Сказали ви б мені пару років тому, що це все коштує $120 чи менше, я б дурку викликав, ну, ви точно тиво. Але на сьогоднішній день це не жарт, а цілком собі реальний факт. Цей монітор коштує 4800 гривень. 4800 гривень, Карл. Так, більшість з них пішли в панель, а все інше, ну, було на другому пріоритеті. Але вийшло доволі непогано. Тому, якщо ви думали, що б оновити в своєму сетапі та досі граєте в 60 Гц, я однозначно рекомендую його всім геймерам, які грають в хоч щось швидше за покрокові стратегії. Ваші очі точно будуть вам вдячні за чітку та плавну, а головне, актуальну картинку. А там, можливо, і скіл підтягнеться. Все ж таки доведеться покращувати прямоту рук, бо всі інші фактори вже виправлені. Дякую, що додивились це відео до кінця. А у мене на цьому все. Не забудьте підписатись на канал, якщо досі цього не зробили, поставити вподобайку та написати якийсь коментар, бо YouTube це дуже любить.